Зухвале пограбування у центрі столиці. Зломисники напали на перехожого. Чоловіка не просто забрали рюкзак із грошима, а прикували його наручниками до сходів. Це сталося серед білого дня прямо на Поштовій площі. Як повідомили у поліції Києва, двоє чоловіків приїхали до місця злочину на авто, номерні знаки якого заздалегідь замінили на незаконні. Тут вони й дочекалися жертву. Після пограбування чоловіки втекли, але одного з них поліція швидко знайшла. Працівники поліції провели комплекс розшукових заходів та встановили місце знаходження одного підозрюваного, якого згодом затримали. Це 54-річний, раніше судимий, місцевий мешканець. За даним фактом, слідчим відділом Подільського управління поліції розпочато кримінальне провадження. Стаття – розбій. Іншого підозрюваного оголосили в розшук. За скоєне чоловікам загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.